В Бурштині триває реалізація проєктів конкурсу компанії ДТЕК «Громади своїми руками». Багато груп ініціативних мешканців Бурштина цьогоріч виграли проєкти на облаштування відпочинкових зон, спортивних і дитячих майданчиків. Деякі з них вже завершені та радують малечу. В місті з'явилося дуже багато майданчиків за час, відколи з'явився від компанії ДТЕК і агенції міського економічного розвитку конкурс «Цей громади своїми руками». На 30 тисяч гривень виділили нам кошти, щоб ми закупили собі каруселі, ми взяли участь у конкурсі. Мешканці навколишніх будинків долучилися і працею, і творчими ідеями з оформлення дитячого простору. Самостійно влаштували яскраву огорожу з автомобільних коліс для майданчика, розповідає одна з місцевих мешканок. Ми давай пішли, подумали, трошки ідеї знайшли з інтернету, пішли, пошукали, де ці колеса звозили, малювали, дуже хотілося щось прикрасити. Ми побачили, нам вдається. Тоді давайте ми лавочки. Тоді от ідея з машиною виявилася, в нас залишилася з огорожі. Тоді ідея з гусеничкою. А неподалік у великому дворі в рамках проєкту «Громада своїми руками» встановлюють спортивний майданчик. Обладнання вартістю 42 тисячі гривень закупила компанія ДТЕК. А мешканці спільно з комунальниками розчистили територію від чагарників та монтують конструкції. Громада своїми руками, бачите, наяву. Громада вийшла, працює і зібралось багато батьків, дітей. Прийняли участь ще в одному проєкті. Тобто цей майданчик буде огорожений, буде такий паркан секційний. Компанія ДТЕК пішла нам на зустріч, виділила нам ще 30 тисяч, крім тих, що ми 42 тисячі виграли. В цьому проєкті задіяні людські кошти. Завдяки таким проєктам мешканці Бурштина отримують можливість реалізувати власні ініціативи з облаштування дворів, вулиць та мікрорайонів за фінансової підтримки компанії ДТЕК. Усього в цьому році компанія ДТЕК виділила для Бурштина на проєкти «Громада своїми руками» 414 тисяч гривень.